Що Давид Арахамія відповідає на запитання нашого кореспондента, послухаємо. Ну, дивіться, треба читати, як, з яким рішенням. Бо зазвичай раніше вони як робили? Вони можуть визвати визнати якісь частини законів неконституційним, сказати, які саме частини вони отак вважають, і надати парламенту зазвичай 3 місяці на те, щоб скоригувати з нормами Конституції, щоб воно було погоджено. Да? От якщо брати електронні декларації, то це було без всякого терміну на... Для чого це було зроблено? Ви ж знаєте, що декілька кримінальних проваджень існують вже проти суддів Конституційного суду. І фактично те, що вони зараз вже скасували, це означає закриття кримінальних справ примусово. Навіть якщо ми зараз цього тижня відновимо повністю в оригінальному стані ці законопроекти, кримінальні провадження вже будуть зачинені проти них. Тобто фактично вони вирішували просто, ну, закривали свою спину, да, таким чином. І ніяких пояснень і ніякого терміну на те, щоб нам надати інформацію, що треба врахувати, що треба виправити, в нас не було. Окрім, власне, законопроекту Володимира Зеленського, які є ще шляхи в вирішенні цієї конституційної кризи? Ну, є шляхи ще, наприклад, Конституційний суд може побачити, що в неї немає довіри до суспільства і добровільно піти в відставку, наприклад. Це теж міг би бути гарний шаг, да? Гарний крок. Але, ну, я не думаю, що ці люди це будуть робити. Чи голова, наприклад, міг сказати, я бачу, що до мене є недовіра суспільна, давайте зробимо переобрання голови Конституційного суду і потім щось ще якимось чином. Ваша особиста оцінка, чому судді Конституційного суду в такому турборежимі, ось буквально за останній тиждень, можуть приймати такі рішення? Навіщо вони це роблять і в чиїх інтересах? Я думаю, що це ангажованість якимось групами, мені важко зараз визначитись якимось групами, але такої швидкості, дійсно, ви правду кажете, не було ніколи, да, що свідчить про те, що це ненормальна робота Конституційного суду, незвичайна робота. Треба розбиратись. Будь ласка, чи зможуть розцінювати це в суді і, можливо, хтось із громадськості, те, що ви сьогодні появитесь тут, як тиск на суд? Можливо, будуть такі лунати заклики? Передбачаю, що, звичайно, можуть, тому що ми політики, якщо ми прийшли, то можуть в цьому розглядати якісь елементи тиску. Я підкреслюю, що ми нічого ламати, ніякі двері, нічого не будемо, навіть не закликати. От моя зараз мета, тому що, якщо трапилось це засідання, ніхто про це не знав, це ніхто попередньо не було ніяким чином оголошено, це має якийсь підозрілий характер носить. Можливо, пан Тупіцький зараз пояснить, чому це так. Можливо, там за ковіду чи щось є. І ми тоді, я війду і вам, ну, доповім, як громадськості, що немає ніякої зради, вони в черговому режимі це розглядають. Якщо вони це просто зацікавленість, звичайно, ми зацікавлені особи, ми приймали, ви ж бачили, як важко було приймати парламентом закон про ринок землі. Якщо ми його зараз, просто його в якомусь кулуарному режимі відкатять назад, ну, це ж теж неправильно. А немає ніякої співпраці представниці Верховної Ради? Нас не допустили. Останнього разу, коли скасовували її декларування, в нас є 2 визначених представники парламенту в Конституційному суді, їх не допустили до засідання, що теж свідчить про те, що це ангажовані рішення. Просто є відкрита частина, є закрита. Відкриту я ж і не рвусь нікуди. От зараз, наприклад, закритими, просто я буду просити пана Тупицького, можливо, зробити перерву там десь на 10 хвилин і пояснити, чому саме так зараз відбувається в такому турборежимі, супертурборежимі, і чому воно все закрито і непрозоро. Ну, ви ж бачили, що люди виходили декілька днів тому, вони вже грати купують. Нам навіщо купувати грати? Нехай куплять 1 камеру, поставлять її, чи журналістів запросять, щоб навіть не купувати камеру, да? І в стрімі в реальному часі показують, яким чином вони засідають, які аргументи вони мають. І таким чином, це було всім би зрозуміло. Багато юристів би після того надали б свою оцінку, і все було б зрозуміло. Якщо це роблять за гратами десь і в кулуарному режимі, це, ну, породжує недовіру. Андрія цитата, перепрошую, Зеленського про те, що тут приймаються рішення за гроші. Тобто це сам президент заявив. І тут питання, чому СБУ сюди не прийшли, можливо, разом з вами? Ні, дивіться, ну, СБУ з нами чи зі мною, це було б точно політичним тиском якимось, да? Ми не хочемо ні на кого тиснути, ми хочемо розібратися. Я зараз, моя мета розібратися, що зараз коїться. Пане Давиде, а яка реакція фракції, власне, на законодавчу ініціативу Володимира Зеленського, яка має розглядатися вже на цьому тижні, як ви кажете, можливо, це буде позачергове засідання, чи будуть голоси? Дивіться, ну, ми сьогодні будемо мати фракцію, і тому я вам після того можу сказати, чи будуть голоси, чи ні, але попередня реакція дуже позитивна, бо люди
люди бачать думки людей. Якщо ви зараз відкриєте соціальні мережі, то ви побачите, що майже всі кажуть, що до суддівської системи взагалі немає довіри, а в такому кулуарному закритому режимі, в такому турборежимі точно люди бачать, що в цьому є якась ангажованість. Ну, Тупицький ще в п'ятницю нам казав, що йому повідомляли, що в парламенті вже є голоси. Станом на сьогодні голоси знаходяться? Станом на сьогодні голоси не визначено, хто з нами ще голосує. У фракції у нас голоси є. Ну, нам треба буде в тому числі і партнери по голосуванню. А кого ще з своїх колег сьогодні очікуєте? Сьогодні тут? Я не знаю, про нас. Я 3 хвилини тому написав, от в чаті тут мене пишуть вже декілька, 4-5 людей вже пишуть, що ми на під'їзді. Ну, тобто це було там досить миттєво, тому що як тільки ми дізнались, одразу ж поїхали. А інші фракції вас підтримують? Тут, щоб приходити сюди? Що приходити взагалі щодо позиції, власне, навколо законопроекту Володимира Зеленського? Ну, і... є деякі, дивіться, саму... ідею про те, що Конституційний суд треба поновлювати склад, підтримують всі майже. Да? Але той шлях, яким було запропоновано, не всі підтримують, тому що кажуть, що це дійсно, це ж не тільки правове рішення, це політика правове рішення має бути. Тому треба сідати за стіл перемовин, спілкуватися з політиками і знаходити оце політичне рішення. Правова форма зрозуміла, але треба політичну частину теж докласти до цього. Буде Зеленський присутній на засіданні фракції щодо цього питання, можливо, буде говорити з колегами, бо є ось заяви президента, що є що деякі політсили вмовляють, як це можна сказати, вашу політсилу для того, щоб не підтримувати його ось рішення стосовно КС. Дуже багато кланів олігархічних включаються в цей процес, бо вони не хочуть, щоб такі рішення були прийняті, тому що за останні там 5 років вони вже знайшли, як то кажуть, порозуміння в лавках з суддями, так? І вони не хочуть просто, щоб нові люди, які зійшли, причому ніхто не знає, які люди, да, як вони будуть обиратися, так і інше, але вони просто не хочуть втрачати довірених осіб. Українців лякає те, що відміна е-декларування може означати відміну безвізу. Що думаєте з цього приводу? Я вважаю, що це дійсно є, для цього є передумови, тому що е-декларування – це дуже важлива частина антикорупційної незалежної побудови, незалежної антикорупційної інфраструктури. Ми ж з вами розуміємо, що е-декларування – це тільки маленький крок. Потім можуть бути, в них вже було в КСУ рішення по НАБУ, потім було, може бути рішення по вищому антикорупційному суду, і тоді вже ми фактично знищуємо, ну вони, Конституційний суд знищує оцю антикорупційну структуру, яка була однією з головних умов надання безвізу. Тому це дійсно є такі загрози, і тому ми маємо включитись як політики на всіх рівнях для того, щоб застережити це рішення. Як побореться от власне конституційний криз?